Щодо Росії, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що НАТО бачить підготовку Росії до повномасштабного наступу на Україну з метою захоплення усієї території. Рашисти нарощують як людський потенціал, так і військову техніку. Які сценарії розвитку ви бачите та основні напрямки, звідки вони можуть наступати? Ну, зараз дійсно помітно, що ворог активізується. По-перше, активізувались бої. Наприклад, на тому ж Запорізькому напрямку за попередні дні і тижні, де не можна сказати, що було тихо, але інтенсивність бойових дій була менша, обстрілів було менше. Попередній тиждень ворог активізувався, пішов в атаку практично по всій лінії на Запорізькому напрямку, отримав відсіч від українських сил, але теж були такі доволі важкі бойові дії. Теж напрямок ускладнився, але російські війська не досягли нічого. Проте видно, що відновлюють якісь атакувальні дії. Друге, це, звичайно, те, що є на Донецькому напрямку і на Луганському, третій. Зараз помітно, що в Росії Росія намагається залучати все більше мобілізованих своїх. Ті, які ще готувалися на полігонах, вони планують залучити до ведення бойових дій. Для того, щоб активізувати свої наступальні дії по трьом напрямкам. Ну, я думаю, що основні, це, в принципі, про це пише і наша розвідка, і командування. Це наступні напрямки. Перший – це територія Білгородської, Курської областей, де ворог концентрує дещо свою присутність. Отже, удари, один із напрямків ударів – це якраз на Куп'янськ, на північ Харківщини і Луганщини. Чому так? Це спроба зайти з флангу і в тил нашому угрупованню військ, яке веде бойові дії в районі Кремінної. Так, щоб завадити продовжувати ці наступальні дії, щоб російські війська мали можливість перейти в атаку і рухатись на Лиманський напрямок. Тобто на Лиман, туди, звідки Збройні сили України противника викинули. Да, і там, де була перемога Сил оборони України. Другий напрямок – це Донецький, це вся Донецька область, де тривають бойові дії, особливо активно Бахмут, зараз це південніше Бахмуту, це за околицями Соледару. Далі Бахмут, якщо ми візьмемо далі, це Авдіївка, там, де ворог активізувався, і далі південніше Вугледар, де також помітна активність. І Запорізький напрямок. Ось це, якщо подивитися на мапі, на півкільце, де ворог збільшує свою військову присутність, де збільшують концентрацію російські війська. Вони під це планують залучити тих мобілізованих додатково, яких ще не залучено до війни. І плюс роблять спроби зараз в такому авральному порядку активізувати свій військово-промисловий комплекс, який переходить там на роботу в посилений режим, виробляти снаряди, якісь БМП, якусь бронетехніку для того, щоб цим забезпечити, підтримувати свої наступальні дії. Ось такі плани у противника, ось те, що зараз простежується, ось це те, до чого вони готуються. Вони, чому вони так поспішають? Тому що, по-перше, хочуть випередити нас з нашим контрнаступом і хочуть, щоб вони думають, чи начебто це російське командування зможе нам нав'язати якийсь сценарій подальших бойових дій, отже, і буде ініціатива за ними і перевага на їхньому боці. Друге, тому що остерігаються, що їхні втрати і поразки можуть бути ще більш сильними, коли Україна буде отримувати підмогу від Заходу, бронетехніку і танки. Тому поспішають. Третє. Таким чином російські війська думають, що вони зможуть нав'язати ініціативу, витягнути наші сили, розтягнути їх по лінії фронту і не давати нам формувати резерви для підготовки до контрнаступальних дій. Тому вони поспішають. Я думаю, те, що я озвучую ці плани, вочевидь, думаю, що про них відомо і нашому командуванні, зрозуміло. І робиться все для того, аби не дати ворогові реалізувати його наміри, натомість нам відбити атаки і перейти в контрнаступ.